Вот году тут автобусы ходили, автомобили ездили на место битвы. И не сподобалося, взирали. Кожна вантровка, ось на место Аршанской битвы, теперь я только с иконой. То, что здарилося на этом поле, як его жрали. Ну и я, и мои сестры, браты, они оценили это так, как бесовщина просто. Там, где бесовщина, там змагатися можна тільки з допомогою Бога. За душу всіх померлих отцов, братов і сестрів наших, молимся. За всіх полеглих на гэтым поле і похованих тут. Господу помолимся. Господи, смилуйся. Вспомни, Господи, братов и сестров наших, что в турмах, на ссылках, на поле бою життя свое отдали. Как жила батьковщина наша, святая Беларусь. Память их жизнь будет с поколения в поколение. Колись можна було шмат наметов поставити, ровне поле було. Несколько сотень самых різних містин з Білорусі, да, от, з-за межів Білорусі приїжджали білоруси. Це єднало, це поле людей єднало. Але зараз це для сучасних владів це, напевно, некий страх, да, коли люди єднаються, і люди єднаються без їх указу. А у недельку пораненьку, а у недельку пораненьку стали хлопцы пятигорцы, каля речки на пригорці, гучать разом самопалу, сямі пляди от запалов, б'ють полсоткою з гарматов, б'ють, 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 б'ють. Слава Ворши, слава Константину Острожському, слава Владимиру Градкевичу і ганьба городським владам, які розганяють уже третій год наш фестиваль на крапивному полі. Москва стала на ракаті, місто Воршу покидати, а як з Ворши утякали, речко невеличко проклинали. Бодай ти речка 100 лет висихала, як наша слава тут так пропала. Бодай висихала до скончання світу, що нашої славоньки уже нету. Слава ж Ворши уже не гореша, славься, князь Острозький. Слава Ворши уже не гореша, славься, князь Острозький. Еду далей, тут крижі. Знов таки варто молитися. У самої крапивні церква
Побач ще рештки одної церкви, яка була після битви побудована Аршанської. Можна хресний ход організувати, можна робити хресний ход. Це буде якісне щось. Щось більш високе, то змагатися з чим буде нашмат тяжей. Навіть тим бесам, які перекопали тут поле. Тут стояла перша церква в гонор Аршанської перемоги 1514 року. Вона була драуляна, відповідно, не заховалася до цього часу. Але добре, що на цьому місці стоїть криш. Все ж таки, місце церкви позначено. Гляди, туди 600 кілометрів, 650 Москва, туди 600 Варшава. Тобто посередині. Фактично, гляди, значить, крупки. А назва припинка чыгуночного «Новое жыццё». Про яго ёсць анекдот нават гістарычны. Тобто, собрались мясцовыя габрэі, і першы калгас, который на Крупшыне быў арганізаваны, новае жыццё. Вось. І ў 29-м годзе яны малайцы, там начальнікі ўсе былі, значыць, і бухгалтары, і старшыня, ўсе астатнія былі габрэі. 5 беларусаў было калгаснікаў, ён невялічкі быў. І 29-й год, крэдыты даюць, все нармалёва. Яны як набралі крэдытаў, і ў 30-м годзе і нема. Приезжая проверка, а тут 5 белорусов, значит, хомут там нечто шиют, там барану тянуть. Где, каже, ваше начальство? Да, поехали в Минск, справоздачу повезли. Мой батька распавядаў, что Халапенічах, это ж 50 километров отсюль, появился анекдот. Каже, створили у крупках габрэі калгас, назвали «Новое жыццё». И что? Ну и Червякову телеграмму в Минск дают. Калгас створили, высылайте колгасников. Уважаемые пассажиры, электропоезд на Минск прибудет с опозданием на 10 минут. У нас шмат этих выспов, как Удович написал, да, архипелаг Беларусь. Для меня это болюче, когда люди замыкаются в этих осиродках. Когда одна выспа не бачит другой выспы, третья выспа. Что мне бы хотелось, как повсюль были свои люди. Ну, за Добрий день, добрий день. Рады бать. Рад бачити, да. Здорово, братан. Не бачились? Рады 3-4. Ні, Коли? на... Ты проезжал на Аршанскую битву, да? Было. Ні, Саша на був виспі. На виспі. На виспі. Не було на Аршанській битві. Вони не здолів поїхати. Приходит той час, коли маешь стосунки с людьми не про загонь. То есть ты их не запаливаешь, але тебе может исти світло. Сажулка, озерцо, карасі, плотки, риба. Зустракаешься з людьми, які допомагають святитися, які самі у чимсі є маяками. А и у калина вон растет, глянь. Калина. Тут у меня Андруш, все, глянь, что хочешь. Супер, да? Змеи тут постоянно. 9 мая 2 змеи приползли прямо на огород к соседу к тому. Ну, вони старіші брати мої, Андрій Оляхнович і Олександр Пушкін. Довіряю Пушкіну його здольності, як мастаку, визначати щось у людях. Він визначив, що у мене цей вандровний некий такий ось дух. Ну, они с клубком скрученные, гадюки. Мы как увидели, то есть они вокруг нас. Скажи йому, как был на Ворше, и меня не слухая. Осенью, да, на Аршанской битве. Стоп! Так, одну хвилину, чекай. Нечто. Что ты придумал там уже? Это... До речі, слухай, это котики. Лежать вон. Вот. Я не могу, І не я. Да. Про книгу казали, а я ж тебе не подарю. Ось моя перша книга. «Скорость любви». Микола Молодик. Микола. Это вот згадывая, як ми з тобою на этом самом кавалок хліба. А що ми з тобою ламали? Пам'ятаєш на виспі? А ні, не на виспі, це навіть було на краєзнавчому Мачешча. Коли ти їхав 3 дні, пам'ятаєш, з Гомлі. Так. І ми вже навіть не чекали. Так там тоді апошній же день, амаль що з'їли, і тоді, коли раніцей після концерту твого, ми хліб ламали чорний. Так, молимося. Так. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Отче наш, который есть в небе, святится ім'я Твоє, приди владарство Твоє. Так до віри, до молитви, що вельми поступово, вельми повольно. Богослуження, воно все зв'язано з неким повторенням. Яке коло є богослуження. На тим же самому місці того ж самого чоловіка відкриваєш нечто нове. Это ж конец 19-го, початок 20-го століття, кожен год сюди з'їжджають. Тут був
Ты же сам ведаешь, який лес. Ехал уже, колькі разів ведаешь. Малое полесье тянется и тянется. Были грибные кірмаши, куди з'їжджалися. Москва, Питер, Варшава, Вільня, навіть з Києва. Я сын того краю, где гаи лесы, где речки тосемкою вьются, где пеканые кветки, где ткуч поясы, где солнце и хмарки смеются, где пеканые кветки, где ткуч поясы, где солнце и хмарки смеются. Место это знайшов у 89-му годі місцевий краєзнавця Олександр Миколаївич Шенкевич. Пам'ятаю чоловіка. І він прийшов сюди ранньою весною, коли трави було мало, і побачив, що один великий камінь, а вокруг його опливши круг з менших каменів осені, видать, з трави витаркиваються. Культове капище. Перший раз тут пройшло копали у 1999 году. А до этого ты проводил? До этого заклал. тут ніхто ніколи не збирався, це моя була ідея. Восени це камені опливші, можна бачити, частку з яких висунута з трави, частка яких уїхала в землю. Ось на цьому культовому місці ми і знаходимося. Урочище це називається Купа. Так що до Купаля мусить має саме непосереднє відношення. Карагод это єднання людей, это спроба бути разом. Агульная справа, коли люди збираються. Юрка спробує собрать людей разом. В этом плані він робить добрую справу вельми. То, що всякая мішура, ну, людям это допомагає, форма вона дисциплінує буває. І для когось це тут однозначно, що їм ця форма потрібна. Але вони переростуть про цю форму, я впевнений в этом. Ішла купала сялом, сялом, Ішла купала сялом, сялом, купала, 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 несла купала, огонь, огонь, несла купала, огонь, огонь. купала, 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 все, купала. пошла, мы таких местных не любим. За хлопцом, На Днепре вельми відчувається, що река така відкрита. Тобто вона відкрита світу, вона не в некий впадає замкнений басейн, як, скажімо, Волга там у Каспійському морі, і все. І далі там немає шляху. А це мировий океан. Ось тут ось таке цікаве місце, район Дубровни, там, де Дніпро, і він міняє свій напрямок. До Дубровни він переважно йде так з усходу на захід. А в районе Дубровной действий он меняет напрямок на полдень. Он уже непосредственно йде ось в реки, в Візантию. Щось міняється в його характері. Роча? Шашлык Да. это грузинское слово? Не, это арабское. А по-грузинску? Цвады. Грузинское это слово цвады. Моя бабушка сама с Турции. Я ж наполовину грузин, наполовину ассириец. О! Так. У меня мать ассирийка, а отец грузин. То есть арабские корни и грузинские. А ти, значить, ще раніше по-білоруську почав говорити, чим я. В школі ще коли вчився. Так? Так. Ну, але ж, як, мы же были как нацмены, освобождены от белорусской мовы. Вот. Но брат, старший, младший и сестра были освобождены, а я настоял на том, чтобы я хотел выучать. Ну, трохи выучил, але ж розмовляємо по-белорусски. А в якій школі ти вчився тут? У Черемушках, у 13. А?
У нас такий трохи бандитський район за моїм був, лишився, це Ромушки. Да, да. Там у школі там була секція карате, пам'ятаю, Так, і так. тому там ну, треба було на практиці потім. Якое у тебе ось саме таке білоруське слово, яке тобі найбільш подобається? Це є таке? Кохання. А, це правди? Кохання. Ха. Да. Давайте уже будем есть, я уже не могу, так хочу. Вот что за женщина, да? Пора за стол. Еще будем? Вина проще. Так я вот и... Шашлык по-белорусски. Самое Колбаса главное, по-белорусски, это самое шашлык. главное. Это грузинский акцент. Акцент по-грузински. Колбаса, вот, колбаса русская по-аршански. Вау, Приграничная. Русская по-аршански, Орша в Беларуси, а русская почему-то по-аршански. Потому что по Кстати- блату из Смоленска передали. Рецепт. Да. Интересно. Зубами отгрызешь? Бери все то, что под рукой, не ищи другого. Ну знаешь что? Число. Сало это по-аршански, потому что оно сделано в Беларуси, а Беларусь это сало. Пробуйте, пробуйте, дорогие гостики, пробуйте. Дорогой! Гамарджоба! Очень время! Все у бани. У бани. Ты как старый коммунар. Я же облазил, ты в курсе? После монастыря. Я сын того краю, где синь Васильков гуляє з русалками в життя, где льется бадьорость дрыгвицких венков, где красками поле искрится, где льется бадьорость дрыгвицких венков, где красками поле искрится. Здорово, Геннадій. О, Андрушка, привітання. Як ти трапив? Яким шляхом сюди? Ішов побачив, зайшов. Ну, надовго, ні? Як ти? На сьогодні. Ну, добре. Так, ну що, в хату? Пойдемо в хату, може, посидимо. Як? Може пойдемо, а тут ось це місце просто Ти ночувати будеш, ні? для намета підходить. Ну, його поставимо. Тут посидимо, пісню поспіваємо. Ну так. Може внуку твоєму буде цікаво. А, ну цікаво буде, так. Так, ось так собираєш? Конечно. Я думаю, у більшості людей є свій куточок некий. От куди притягують людей, куди хочеться завітати на який час, там, побити. Там. У тебе є таке місце? Коли вандрую, то це, напевно, ось моє наканування все ж таки. В яких межах ти тримаєшся географічне? Все, що не греха, ну все повинно стати нашим. Да? Ось все це життя. Тільки на кількох охопить того моєго життя. Ну сьогодні ось от Архангельську, так, на півночі, там, да, Алма-Ата на сході, до Праги на заході. Ось це моя територія. Місцинка, конкретна місцинка, яка тебе притягла до себе. На сьогоднішній день це могила. Де мой народ? Хто мой народ? Мой народ, де нема ізгоїв народу. Мой народ, де ахвярність вищий перемог. Мова моего народу — свобода. Мета моего народу — Бог. Мова моего народу — свобода. Мета моего народу
Коли померла моя мать, на похование приехала тетушка, троечная сестра, она сказала мне, наши батьки, они помирают тогда, когда дети про их забывают. Косу треба буде наступний раз взяти і викосити. С бабулей она первая меня провела в церкву Варшанскую, Ильинскую церкву. Там теперь побач жіночий монастир, целый комплекс, несколько церков. Ну, туди меня повела, и она розповідала про назву этих полевых кветок, рослин. Я по своей дурноті і мало цікавості не пам'ятаю многих этих назв. Але тут цікаво, що у нас пустозеллям називають тоді, коли повна зелля, тобто коли все це багаті рослини, які приносять в цей світ свою пригожость. Я не пам'ятаю по житті, як вони видирали щось просто для пригожості. Я не пам'ятаю, як вони любили показуху. Любили некие улоткованные дорожки, посаженную траву. Они просто не выдирали то, что жило. В Беларуси так есть такая тенденция, что ли, спроба робить показуху, то есть робить фасад. За этим фасадом може не бути нічого корисного, абсолютно. Але виглядає так, догледжено, бить саме пригоже. Росіяни особливо не глядять за фасадом. У них може бути вельми бідний фасад, а за этим бідним фасадом ховається який-нибудь олігарх, ховається некое багаття, ховається щось таке заможне. Ось у Ворші береги повисічені, викладені плиткою некой. Смоленські не зарослі, не дикі, не брудні береги. Але з одного боку брудне, з другого боку всі рослини, які там народились, вони протягують там жити, їх не висікають. Ранее были такие часы, когда выступало ось несколько тысяч людей там перед Менским оперным театром. Или слухають. А это заводило. Час проходить, я розумію, що нема просто этой енергетики молодості. Буває, що їду, і некий молодий з'являється, буває, що некий родки успівають. Їдеш, повторяєш, це допомагає, задає некий ритм. Часом усього це таке стається дорожним. Некой дорожной такой бездурой. А часом застається. Еду далее. І знов ми на свободі ідем у великий світ. Народе наш, народе с тысячи человек. Коммунисте подастся мало, Олег это левейшим. Марьянская держава, ты попелишев дым. И есть у нас дорога, и вера, и воля есть. И есть надея народе, что будешь счастливым лёс. Кому стиль подастся мало, Олег это лебейчим. Продажная держава, ты попелишев дым.